Але знову ж таки, бачите, досвід, досвід. Можливо, Юрій Миколаївич зробить якийсь правильний досвід, тому що зараз 4 очки і достатньо складний календар ще у Зорі. Ну, але боротьба за бронзу триває. І вона, я думаю, що буде ще дуже і дуже цікавою. Ну і останній поєдинок у нашому сьогоднішньому огляді, це поєдинок, в якому Карпати приймали Говерло. Чесно кажучи, про цей поєдинок багато говорити не хочеться, тому що Карпати виграли, я абсолютно щасливий, так само, як і львівські болівальники щасливі, але, знаєте, якби, ну виграли і виграли, як то кажуть. Друга хвилина, перші моменти. Єдина радість, що нарешті забив український аргентинець. Хоча на початку гри, бачите, моменти були ніби у Говерло. Восьма хвилина, тут влучає в стійку, ще добивання було. Був ще один момент, так само от на дальній стійці тут не вдалося переправити м'яч у сітку воріт. Знову ж таки, стійка підстрахувала Мисака у цій ситуації. Можливо, якби було... Таке відчуття, що ногою вже практично ударив в штану, ну і а потім, не змог забити. А потім почалося те, що завжди було у Говерли, в принципі, почалися провали в обороні. Бачите, з меж, майже з меж воротарського майданчику забив гол Мірошніченко, який забиває перший м'яч в прем'єр-лізі. Пробіг дуже добре, оцей футболіст, дуже якісно пробіг, там метрів 60, бачите, протягнув і отримав передачу, помилка захисників. І вратар почав читати, як завалився ще до удару. Защитники не ігри, як-то в центрі поля роблять, не ігри, команда атакує, як би вони в центрі поля. От знову, бачите, поза грою йде вже другий тайм цього поєдинку, взагалі моментів було дуже багато. З меж воротарського майданчику забиває Гуцуляк, молодий. Олексій Гуцуляк, майбутнє. Тут з положення поза грою нам натякають. Напевно, воно все-таки було в цій ситуації, але було воно не футболіст, який заволодів м'ячем. Але, знаєте, я до нинішнього дня не розумію, де пасивне, де активне. Ну, тут не сказати, що пасивне, да, він участвував в атакі. Далі, подивіться, моменти. Тут, знову ж таки, розбиралися вже у штрафному майданчику, як хотіли, у воротарському майданчику. Обратіть увагу, всі стоять, защитники стоять, смотрять, як забивають. А ви пам'ятаєте, як ми минулого тижня розказували, що футболісти Київського Динамо пробивали по 5 разів, пробили з меж воротарського майданчику без на лінії вратарської. На грудь приймають, на грудь приймають, дають і пробіть на лінії вратарської. Це, ну, я не знаю, такої розкоші для нападаючого. Знаєте, в мене не було сумнівів, як і всьої редакції про футбол, що має бути третій м'яч. Подивіться, все-таки він відбувається, цей третій м'яч, тому що, ну, такий хороший рахунок, дуже популярний в певних колах рахунок, коли йде, потрібно забити більше 2,5 м'ячів. І знову ж таки, моментів було дуже багато, страшенно багато, і практично всі, от по цьому, якщо брати цю нарізку, то Карпати, команда, я не знаю. В одні ворота. Да? В одні ворота. На самом деле, вони грали здорово, там і комбінації получались, і стінки в цій грі. Карпати дуже здорово. Позволяли? Позволяли, да. Позволяли так грати, так і грали. Тому, знаєте, якби Карпати заробили 3 очки, ми вітаємо цю команду, вони заслужено перемогли у цьому поєдинку, а ситуацію у Говерлі, яка, до речі, грала без головного тренера, який в суботу вирішував долю атестації команди на наступний сезон і не приїхав на гру чемпіонату. Я наголошую на цьому. Така от була мотивація, чому головний тренер не приїхав на гру чемпіонату. І от долю цієї команди дуже, так знаєте, яскраво охарактеризував її капітан. От єдиний футболіст і взагалі, напевно, єдина людина Говерлі, яка поки що на даному етапі ще має можливість і має десь внутрішнє, знаєте, от внутрішній цей стержень сказати все так, як воно є насправді. Я не знаю, как это назвать, но действительно Карпатам победа далась легкой. Вообще непонятно мне. После первого тайма у нас было там 2-3 момента хороших. Мы не забили, пропустили. То есть я никак не думал, что во втором тайме рассыпемся, как карточный домик. И, то есть, наверное, счастье, что мы сегодня получили не 10, а 3. У каждого надо спросить, что им мешает играть в футбол. Но то, как мы выглядим в последние матчи, это, ну, извините, это, наверное, не футбол, это катастрофа. Якась чоловіча розмова відбувалася вже от між собою? Так, да, вже не один раз. Я не знаю, я як капітан, мені вже, наверное, даже стыдно. Тобто і розмовляти, і упрашувати, да і взагалі я не знаю, що робити. Тобто доіграємо чемпіонат, а далі, або взагалі можна навіть не доігрувати, чим так позоритися. Якщо ми так будемо грати, то краще не грати, краще я закінчу. Ігри на букмекерську контору, ви щось таке в клубі помічаєте? Ну, я лично не замічаю, ну, скажімо так, якщо б ви грали в букмекерську контору, ви б сьогодні поставили б на Говерло? Ну, я б, мабуть, не поставив. Навіть я б не поставив, повірте. Так що там, що там хто грає, я не знаю, але так як ми граємо, то на нас, мабуть, вже скоро і кусок бумажки не поставить. Не то, що говорять вже якихось деньгах. Довіра є в клубі між тренерами і футболістами, між футболістом і футболістом?
Вы знаете, тяжелый вопрос. Не могу так на него сразу ответить. Вроде как и есть, но если бы она была, если бы это была действительно, ну, команда, и все было бы как должно было быть, то, наверное, таких бы результатов не было. А значит, где-то есть моменты, которые, ну, которые мешают футболу. И чем быстрее мы их выявим, тем быстрее наладится, скажем так, футбол. Як ви вважаєте, цей клуб має право на існування подальше? Все узнаємо з інтернету, тобто, що там з атестатом і так далі. Тобто, нам, в принципі, треба виходити і грати. Але ми виходимо, але не граємо. Лично моє мнення, я б його повністю перезагрузив. Это лично мое мнение. А если, конечно, решат, ну, там, инвесторы клуба, руководители и выплатят долги, ну, все равно так не может продолжаться. Все равно надо искать, ну, то есть надо брать новых футболистов, надо выстраивать новую систему, потому что так действительно, ну, это не футбол, я вам скажу честно. Ты справедлив на футбол? Ну, если люди изнутри говорят, то понятно, что... Ничего хорошего там нет. Какой футбол? Мы крик души, избиение, да, это уже... Крик души такой. Обидно, обидно все-таки, что такие. Все-таки у нас футбол потихоньку, вот эти команды все-таки исчезают. Все-таки команда, ну, с Ужгорода. И там хороший быть, край. Сабо, Турянчик, Рац, Яремчук. Футболистов дуже багато. Беца покійний. Правда ж? Да, конечно. Ну, жалко. Знаете, как бы просто что... У нас есть люди, которые... Іноді бояться робити якийсь вольовий крок. Знаєте, в мене таке враження, що воно йде, і всі чекають, як воно закінчиться. Та хай воно якось, може, хтось замовчить, може, хтось воно скине, може, воно все якось буде. Я, знову ж таки, я не закликаю, я не думаю, що ми маємо право зараз закликати там когось, зараз робити якісь певні кроки.